Зброя, яка наводить панічний жах на ворога. Чому рашисти так бояться і ненавидять «Хаймарс»? Последние две недели противник с исключительной, к сожалению, результативностью уничтожает наши тыловые объекты. Что ж это за зброя и чи дійсно вона може змінити хід війни? Це добра новина, а в контексті того, що найближчим часом Україна отримає ще 8 одиниць, 4 від Сполучених Штатів Америки і ще 4 від інших країн колективного заходу, безумовно, 20 одиниць РСЗО «Хаймарс» чи їх аналогів. Це добра новина. М-142 «Хаймарс» – абревіатура з англійської High Mobility Artillery Rocket System, або високомобільна артилерійська ракетна система. З'явилася наприкінці 90-х в армії США. Вражає цілі керованими і некерованими ракетами калібром 227 мм, високоточна зброя із супутниковим наведенням GPS. У цьому герметичному контейнері вагою майже 3 тонни знаходиться 6 ракет. І саме в ньому сконцентрована уся сутність і міць системи. Ракети дуже різні і їх багато видів. Ця система, ну, як правило, ми її використовуємо по надважливих об'єктах. Від початку липня Збройні сили стали активно використовувати цю західну зброю на фронті. І в окупантів почалася істерика. Ось так орки побачили дію «Хаймерсів». Бьет по аэродрому, в первую очередь по складам боеприпасов, по пунктам управления, по дивизионам ПВО и практически везде достигает успеха. В той же час у пропагандистів на федеральных каналах неабияк підгорає. З піною у рота вони волають, буцімто хаймерси занадто дорогі і ракети в них не надто точні. А ось так, за версією Скабєєвої, у новій Каховці вибухає склад з гуманітаркою, а не з боєприпасами. Склад гуманітарної допомоги. 35 тонн груза. Свою аудиторію пропагандисти кинулися заспокоювати їх аргументи, мовляв, у нас є такі самі або ще й кращі системи «Смерч» і «Торнадо», хоча розроблені вони ще за царя панька. Це все дійсно більш все ж таки бравада для саме російського споживача інформаційного фастфуду, який хоче чути саме ось такі історії. У Росії зараз немає ресурсу для того, щоб здійснювати масштабні наступальні дії по всьому по всій лінії фронту. Але страшним сном росіян є навіть не ці боєприпаси. По-справжньому вони бояться, що ЗСУ отримують тактичні ракети «Атакамс». У контейнері вона лише одна, вагою до 2 тонн. Дуже точна, з супутниковою корекцією траєкторії, з різними бойовими елементами і, найголовніше, з дальністю польоту до 300 кілометрів. Тобто знищення, наприклад, військової бази в районі Джанкоя та в районі аеродрому Джанкоя, воно дозволить значно нівелювати мілітарний потенціал російської окупаційної групи. Ще з радянських часів РСЗВ розглядалися як засіб створення масованої і не зовсім точної стіни вогню. За суттю, усі сучасні російські системи – це ті ж самі «Катюші» часів Другої світової. Американці ж одразу розглядали свої системи як інструмент для точних і болючих ударів. Звідси і менша кількість ракет, яка компенсується їх складністю. Навіть не збираюсь порівнювати, я ніколи не займався, вам не рекомендую, тому що це «Мерседеси» «Жигулі». Поки росіяни будуть випускати 12 некерованих ракет з «Урагана», аби накрити касетними боєприпасами велику площу, «Хаймарс» однією-двома розумними ракетами зробить точне влучання і змінить позицію. І тут вступає в дію зовсім інша арифметика. Росіянам для перезарядки потрібно близько години. За цей час американська установка може перезарядитися до 10 разів і зробити від 60 до 120 точних пострілів. І головне, жодна російська система ППО не зможе збити ракети «Хаймерсів». Они сбить не могут ни один этот управляемый снаряд. Он практически рыскает по всей траектории, и вычислить точку встречи ни одна система электронная просто не в состоянии. Американська зброя вже вплинула на хід російсько-української війни. Знищення ворожих складів з БК, порушення логістики, постачання боєприпасів призвело до суттєвого зменшення обстрілів. А днями на Херсонщині українці ще завдали удару по Антонівському мосту, головному шляхопроводу через Дніпро. Ще 2 тижні тому назад росіяни використовували
темп стрільби з артилерії з кількістю до 45, а інколи в деякі дні до 60 тисяч снарядів на добу. Зараз темп стрільби з допомогою артилерії знизився щонайменше втричі, до 15, максимум 20 тисяч ворожих снарядів. Хаймарси – зброя потужна і ефективна. Та все ж кількості систем, що нині на озброєнні у ЗСУ, замало, аби докорінно змінити хід війни. Один постріл і нема командного пункту, пункту управління. Але необхідно розуміти, що таких об'єктів по всіх плацдармах десятки та навіть не десятки, їх сотні. Саме тому, щоб здійснювати достатньо ефективний вплив майже на кожному плацдармі по всій лінії фронту, нам дійсно необхідно не 10, не 20, а саме цих комплексів, а найкраще це було б, якби ми мали 20 батарей. А це мінімум сотня хаймерсів. Будь-яка зброя потребує мотивованих, навчених солдатів. Наші захисники своїм героїзмом з перших днів війни демонструють, що ми тримаємося і без заокеанських систем. Нині ж вони лише пришвидшують нашу перемогу. Залишається вірити, що хаймерсів ставатиме все більше, і частина з них буде з тактичними ракетами «Атакамс». Тому, якщо лежитися з цією мислю, вставати з цією мислю, воювати з цією мислю, звісно, буде підграти. Причому підграти буде у всіх. Практично нігде спрятатися від таких систем не можна. Около 50 систем «Хаймерс», «МЛРС», либо «Марс», вони будуть доставлені в ближайшее время в Україні. І тоді уж точно почне підграти. З вірою у перемогу. Ігор Левинок, телеканал «Інтер», марафон «Об'єднані новини».